року Кам'янській Січі виповнилось 310 років. Це унікальна історико-археологічна пам'ятка, яка збереглась до наших днів. Сьогодні в колі фахівців з різних галузей, і археологами, і істориками, і архівними працівниками, музейними працівниками, експозиціонерами, і фахівцями в галузі туризму, ми обговорили перспективи підсилення цієї пам'ятки, її розбудови подальшої, її збереженості, збереження, вивчення і перетворення її в одне з місць сили всієї України, тому що Кам'янська Січ – це одна з небагатьох, яка зберігла в собі цілий комплекс того, що входило раніше в структуру Запорозької Січі, власне, і територію самої Січі, і передмістя, і кладовища запорозьких козаків, і могили кошових атаманів, і унікальний історичний ландшафт. Херсонська обласна державна адміністрація спільно з національним заповідником Хортиця організували круглий стіл, що відбувся в Херсонській обласній універсальній бібліотеці імені Олеся Гончара на тему «Українське козацтво як феномен державотворення та туристичний бренд». Це єдина Січ із багатьох, а їх було більше 8 січей на території України і за територією України, це і Задунайська, і інші Січі. Вона найкраще збережена. Найкраще збережений не тільки ландшафт, а дуже багато археологічних пам'яток, знайдені в результаті довгорічних археологічних пошуків, знайдені козацькі хрести, відтворені козацькі курені, чого, наприклад, не можна відтворити там на острові Мала Хортиця, чи там будь в іншому місці, там на Базавлуці, де існувала Січ, на території біля села Республіканець Херсонської області можна відтворити пам'ятку історії, архітектури та культури української, це 18 століття, яка б була визначальною не тільки для української громади, а й для європейської. У ході круглого столу розглядались питання археологічних досліджень, туристичних перспектив та наукової актуальності дослідження пам'яток козацтва на півдні України. Мій меседж наступний. Ми дійсно маємо звернутися до постаті, більш уважно, до постаті Кості Гордієнка, як людини, яка була не просто, не тільки кошовим атаманом Запорозької Січі, а в період 1714-1733 років він також очолював державне утворення українців у складі Османської імперії, яке звалося Ханська Україна. Офіційно Юрій Андрійович Мицик знайшов документи, які підтверджують те, що він обіймав тоді посаду гетьмана Дубосарського, яка була посадою очільника Ханської України в період 1680-1770 років. І будучи гетьманом України, це зовсім інакше може представити його статус, тому що це був очільник українського державного утворення, і він має бути увійти до пантеону видатних українців, до пантеону лідерів української держави, який, створення якого зараз активно обговорюється на державному рівні. В рамках заходу відбулися обговорення, дискусії та спільний виїзд на козацьку вольницю. У заході активну участь взяли науковці з усіх куточків України, журналісти та ті, хто багато років поспіль опікується розбудовою Кам'янської Січі. Серед них депутат Херсонської обласної ради Ігор Йосипенко, засновник благодійного фонду «Відродження Кам'янської Січі». Дійсно, історія українського козацтва – одна із найяскравіших сторінок українського народу. Мені дуже приємно, що сьогодні ми тут зустрілися на території Кам'янської Січі. Я вдячний ініціативі Світлані Думінської і Остапенку Максиму Анатолійовичу за те, що ми сьогодні відмітили 310-ту річницю створення Кам'янської Січі саме такою зустрічю науковців. Чесно скажу, я дуже вражений рівнем цієї зустрічі. Дуже приємно було бачити таких поважних гостей. І цікаво було почути їхні думки і стосовно козацтва в минулому і в майбутньому бачення вашого розвитку, в першу чергу, Кам'янської Січі. Вересневі дні на Кам'янській Січі завжди особливі. Природа дарує останні теплі дні. Тож, з нагоди 310-ї річниці заснування Кам'янської Січі вшанували пам'ять тих козаків, хто боровся за незалежну Україну. Сьогодні ми бачимо Кам'янську Січ. Це одна із тих вольниць козацтва, які збереглися сьогодення.
Ви знаєте, козаки вміли обирати собі Січ. Тут є і пагорби, і річка, і степи. Ви знаєте, тут могли бути лише воїни за духом, які носили не лише шаровари і вишиванку, а дійсно могли віддати за незалежність і свої права, найголовніше, своє життя. Тому вітаю всіх на цій козачій землі, бажаю міцного козацького здоров'я, слава українському козацтву, слава Україні! Цього дня було встановлено і новий хрест кошовому отаману Якову Богушу. Хрест був встановлений за ініціативи Херсонського козацтва та при підтримці благодійного фонду відродження Кам'янської Січі. Костя Гордієнко і Яким Богуш – це лише два кошових отамана, які листувалися з Європою і отримували відповіді. На сьогодні Кам'янська Січ є популярною серед туристів завдяки і покращенню інфраструктури, ремонту доріг. Тому тут часто проходять екскурсії, приїздять гості з різних куточків України і з-за кордону. Я хочу окремо подякувати і голові районної державної адміністрації, і всій тій нашій команді, хто останні 3 роки дуже багато приклав зусиль і зробив для розвитку цієї місцевості. Ми з вами їхали по дорозі, да, дуже було приємно, тому окремо хочу ще подякувати нашому попередньому голові Херсонської державної адміністрації Андрію Гордєєву. Ну, це залишиться надовго, і завдяки цьому, будемо вважати, невеличкому вкладу нам разом з вами і особливо науковцям легше буде розвивати цю місцевість. Цього дня в ході дискусії було прийнято рішення ініціювати встановлення на території Кам'янської Січі пам'ятного знака на честь прийняття першої Конституції України Пилипом Орликом, а також включення історичних об'єктів регіону до туристичних маршрутів Національного історико-культурного заповідника Хортиця. Для учасників заходу теж відбулася цікава екскурсія. Коли тут було пасовисько і не було нічого, нікому не було ніякого інтересу до цього місця, то тут істориками були вже описані 3 кургани, і з північної сторони курганів біля найбільшого кургана стояв хрест, біля 2 менших курганів лежали хрести розбиті. І 4-й хрест був без кургану. Тобто така ситуація була тоді, коли тут не було ніяких поміщиків, тут було пасовисько. Порадували всіх виступи козаків, а також Куліш. Ця пам'ятка незабаром буде внесена до всеукраїнських туристичних маршрутів. На Кам'янській Січі сьогодні було презентовано і проект детального плану території Січі та презентовано історичні матеріали Береславського районного історичного музею. Мали змогу учасники заходу побувати і в екосадибі, де туристи та гості Січі можуть зупинитись, відпочити та побувати в козацькій вольниці, якій виповнилось 310 років.